молодість, енергія і здоров'я. Десь років 8 назад я почала замислюватися, як змінити свої думки через їжу. Якщо брати моє дитинство, то в нас був такий ритуал їжі. Був перше, друге, компот, третє, печенечки, все, щоб було смачненьке. Я теж це дуже люблю готувати, любила готувати для своїх домашніх. Тому що коли готуєш, таке задоволення, от хочеш щось приємне зробити для свого чоловіка, для своєї дитини, для своїх рідних. Але я почала просто замислюватись над тим, що коли ти готуєш, тобі приємно. А коли це все з'їдаєш, відчуття такої тяжесті. Починаєш себе почувати такою лінивою, краски життя десь гаснуть, і енергії не вистачає, щоб життя робити кращим, щоб почувати себе краще. І я почала замислюватися, що можна змінити. І почала змінювати свій підхід до їжі. Я забрала свого раціону спочатку м'ясо, потім забрала рибу, забрала яйця. Коли я забрала ці всі продукти тваринного походження, я відчула себе дуже гарно. Перш за все, з'явилася енергія, така творча енергія. В мене змінився режим дня. Я почала рано вставати. В 5 годині я встаю і дуже гарно себе почуваю. У мене вже до 10 години просто все зроблено і дуже багато вільного часу звільнилося. Почуваю себе супер. І відчуваю, що я можу прожити до 125 років. Це в мене така мотивація в гарному тілі. В мене більш в раціоні входять живі продукти. Це овочі, фрукти, каші. Такі продукти я вживаю. У мене такий раціон, що я не термічно не обробляю їжу. Ранку у мене каша льяна. Я її звечері замочую в воді і рано встаю, випиваю водичку, прямо омиваю свій організм водою з лимончиком, теплою водичкою. І далі у мене йде каша або з льону, або кунжутна каша. Я її збиваю в блендері, додаю фрукти, додаю меду. Це в мене такий сніданок, який наповнює мене всіма споживними речовинами і дає мені можливість гарно рухатися і мати гарну енергію. Вегетаріанство, я вважаю, зараз популярний рахунок того, що зараз більше людей намагається якби піклуватися про нашу планету, взагалі оздоровити себе, своє життя, своє здоров'я. Так? Зараз це йде великим трендом. Ну і я в деякій мірі їх розумію, це правильно. На рахунок вегетаріанського меню ми до цього останнім часом зробили особливий підхід, так як враховуючи нашу багаторічну історію, так, ми враховували всі побажання наших дорогих гостей, так, і вносимо певні корективи в наше меню на рахунок напоїв. Так, це будуть або напої кавові з вівсяним молоком, кокосом, так, мигдалевим.
Це можуть бути страви, також напої, смузі, салати. Тобто намагаємось якось додати чогось нового в наше меню. Ну, на рахунок наших десертів, так, типу нашої пішки, нашого закладу цукерні, це можуть бути десерти певного виду, або це роляда макова, так, це можуть бути десерти типу або бізешні. Тобто з такого плану люди підходять і пропонують свої варіанти бачення наших виробів. Ми це обов'язково записуємо, проговорюємо з кондитерами, з власниками, так, беремо це до уваги. І от останнім часом от плануємо в подальшому вводити нові десерти з ягідні, безглютенові, різні. Такого плану. Тобто люди, які до нас приходять, якщо вони вегетаріанці або вегани, могли б куштувати наші десерти в незалежності, які вони от можуть у нас бути.